Сяжнюк Валентина Іванівна, будь ласка, до слова запрошується. Третяк Тетяна Валентинівна, підготуватись. Шановні депутати, присутні, шановний пане Чепурко, не залишайте нас без житла, не закривайте очі на проблеми громади, не ігноруйте наші питання. Наш будинок будувався на совість. Товщина стін 70 сантиметрів. Він переживе радянські багатоповерхівки при нормальному догляді. Роками будинок включали в бюджетні програми розвитку ЖКГ 2015-2019 років, але знаходились важливіші об'єкти. Мешканці нашого будинку – переважно військові, це ветерани Збройних сил України, вдови, учасники АТО та члени сімей. Щиро радіємо успіхам сусідів. Можна екскурсії водити. За кошти міського бюджету, тобто за наші також, буквально зразково вилизано будинок на Баленка 7А. І дах перекрито, і заасфальтовано, і вікна в під'їзді поміняно, ще й вхідні козирки пофарбовані. Ми за ОСББ при умові проведення ремонту, як це передбачено законодавством. То ми відписок, створюйте ОСББ і робіть самостійно, а ми потім допоможемо, не віримо. Пан Чепурко називає політичним популізмом ремонт будинків і забирає 28 мільйонів гривень з ремонту будинків на ямкові ремонти Зіньківської побиванки. Де логіка? Кошти з нашого будинку на ремонт доріг в приватних вузах. А ми лопатами власноруч завозимо старий асфальт і загрібаємо дворові ями, створюючи внутрішньобудинкові проїзди. Запрошуємо, перше, до діалогу до нас. На виїзне засідання. Друге, вимагаємо створення програми по рятунку покрівлі Петра Юрченка 21.9 за обов'язковою участю мешканців будинку, фахових будівельників. Дякую за увагу. Пане Чепурко, нічого особистого. Хочеться, як у вас на Фейсбуці. Фото було і є. І наш будинок. Зі словами вдячності до партії, людей, які почули, захотіли і допомогли. Від себе особисто. Можна? У мене є час? Будь ласка, 28 секунд. У мене на вікно висить отака лісниця совєтських рівнів. Вона десь тону багато. Мене щоб стало, що каже вище. А внизу, на першому етажі, дві рейки і отакі два постійні. Рейка кріпиться вгорі за дошки. І на дошки балка, яка зогнила. Балка не сьогодні, завтра, а така впаде мені на стелю. І потягне за собою дошку, до якої прибита лісниця. Вона впаде і потягне за собою ті костелі на першому поверсі і виверне всю стіну. Невідомо, на кого вона ще впаде. Будь ласка, пан Чепурко, я звертаюся до вас, бо я зараз не попаду на прийом. Там буде качера. Я не знаю, як, але щось треба робити. Інакше буде, що там у нас, Чорнобиль один чи два, чи хто там був у нас два. Ми будемо. Дякую.